Спілкуємося з економістом Ігорем Чаленком. Він з нами на скайп-зв'язку. Доброго вечора, пане Ігорю, чи чуєте мене? Доброго вечора. Так, чую. Пане Ігорю, от буквально 14 серпня стало відомо про те, що Нацбанк доручив банкам підготуватись до роботи в умовах падіння курсу гривні. Що думаєте про це? Чи є це тим тривожним дзвіночком про те, що ситуація насправді серйозна і тривожна? Навпаки, ситуація не є настільки тривожною і серйозною, як ви це кажете. Загалом я не поділяю тих панічних настроїв, які сьогодні звучать у засобах масової інформації. Правильно ви сказали в сюжеті, що в бюджеті був закладений курс середньорічний 29,3. Власне, від цього курсу так само розраховувались певні доходи по окремим статтям, які ми отримуємо власне у валюті. І через те, що наш курс був штучно збитий на початку року до 26 гривень, бюджет недоотримав 15 мільярдів гривень. В тому числі. Пане Ігорю, у Нацбанку, зокрема, йдеться про Олега Чупрія, заступника голови Нацбанку, кажуть про те, що це сезонне явище, яке кожного року наступає, просто в попередні роки воно наступало в 16-му році, у вересні, в 17-му у серпні, ну, а цього року, мовляв, просто трохи швидше. Давайте послухаємо цитату і тоді продовжимо. Причина проста. Курс важливий для бізнесу і населення. Бізнес подивився на це і зрозумів, що сенсу чекати вересня немає, тому купив валюту в серпні. Гадаю, що цього року відбулася така ж сама ситуація. Ми бачимо тут психологічний вплив. Я б не назвав те, що відбувається на сьогодні, панікою, але є певна нервозність. Коливання не є ознакою кризи. Заступник глави Нацбанку України Олег Чупрій. Пане Ігорю, ну по суті в Нацбанку кажуть те саме, що про що нам перед цим говорили і ви, так, про те, що немає кризи, про те, що це цілком нормально. Як гадаєте, сезонний момент відіграв тут роль у курсу гривні чи ні? Безумовно, є сезонний фактор, і оскільки він має свою періодичність, і всі до цього були готові, власне, і бізнес, і влада щодо зниження курсу гривні на початку вересня. Але тут зіграв ще один фактор. Власне, продаж на початку року облігацій, які шестимісячних облігацій, які власне почали за якими почали розраховуватися вже влітку, і ці облігації почали переводити у валюту і виводити з України. Пане Ігорю, а от, до прикладу, до кінця року держава повинна віддати борги, і це близько 1 мільярда доларів. Скажіть, що буде із курсом гривні, коли Україна власне якраз почне ці борги віддавати? Чи не почне тоді його лихоманити? Як ви думаєте? Очевидно, що курс буде мати більше факторів до девальвації. Чим ближче буде кінець року, тим швидкість буде його більша. Так, звісно, 1,1 мільярд доларів ми маємо віддати, в тому числі ще перерахувати Міжнародному валютному фонду 580 мільйонів доларів за минулими кредитами. Тому тут, по-перше, це питання зовнішнього боргу, по-друге, це питання все-таки підвищення ціни на газ, а воно буде, який ми так само купуємо за валюту. Також питання буде того, що загалом є проходити, знаєте, бюджетний процес, і загалом ми маємо завжди розрахунки по бюджету з виконавцями десь під кінець року. Завжди. Пане Ігорю, якщо говорити про позичання, так, то Світовий банк уже заявив, що позичить Україні 600 мільйонів, але за умови траншу від МВФ. Як ви гадаєте, чи наскільки реально це і чи дійсно виконає Світовий банк таку свою пропозицію, чи не дійде до того? Я думаю, що Світовий банк, він налаштований надати Україні все-таки допомогу. Не просто, ну, це, так, можливо, це якось заяви позначиться на курсу, так? Я так розумію, що, мабуть, зміцніє гривня після цього. В даному випадку я не думаю, що це матиме прямий саме вплив на курс гривні. Скоріше, це дозволить додати у питанні розвитку економіки. Я дякую вам за вашу думку, дякую за те, що з нами поспілкувалися. Нагадаю, з нами на скайп-зв'язку був економіст Ігор Чаленко. Говорили про стрімке падіння гривні, а також намагалися спрогнозувати, що ж буде із доларом ближче до осені.